їх поки п'ятеро, та у них амбітний план. За 100 днів звичайні аматори на велосипедах планують проїхати 10 тисяч кілометрів Європою. І все заради того, щоб зібрати кошти на медобладнання для військового шпиталю. У спортивній формі в кольорах українського прапору організатор благодійного велокросу Костянтин Самчук. В минулому демобілізований вояк 12-го батальйону територіальної оборони хоче зібрати 100 тисяч євро. У нас є наші підшефні, це поранені бійці, також є сім'я, багатодітна сім'я, це дитячий будинок сімейного типу, які виїхали з Луганської області і зараз не мають ні житла, ані, ну, так, переїжджають з місця на місце. Велосипедисти хочуть проїхати 16 країн Європи. В планах зустрічі з українською діаспорою та розповіді з перших вуст про Майдан та війну. А це Максим, атошник в минулому, айтішник тепер. На велопробіг його заохотив бойовий товариш Костя. Тому позичив велосипед і форму і спробує здолати 10 тисяч кілометрів. З велосипедами в дитинстві мав справу серйозно. Тобто саме за такими велосипедами, які з тоненькими колесами і з кривим кермом. Мені це близько, тому от треба ще себе на здоров'ї дистанції спробувати. Стартуватимуть хлопці 15 травня, а поки готують техніку. Бізнесмен і велосипедист-любитель Ігор розказує, як триматись в колоні. Краще тримати дистанцію не дуже велику, тому що чим ближче ти їдеш до попереднього, тим легше тобі їдеш. Нам треба ще буде спробувати працювати, їхати зміну. Як правильно здавати зміну, в який бік. Їжу спортсменам передаватимуть з України щотижня, а от ночувати, сподіваються, будуть у діаспорян. Якщо нас десь наші українці дадуть нам місце, де переночувати, помитися, зарядити там техніку, вийти в інтернет, щоб поділитися з усіма там нашими фото, відео. Планують витискати 150 кілометрів в день. Такий темп обрали, щоб встигнути до Дня Незалежності повернутися в Україну. Марія Моганесян, Георгій Воронов, 24 канал.